Росія піде у наступ на Київ. Знову. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Отже, Кремль готує близько 200 тисяч нових солдатів. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний дав інтерв'ю The Economist. Він заявив, не сумнівається, що вони знову підуть на Київ. Далі цитата. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати. Вони будуть воювати. Цар їм каже йти воювати, і вони йдуть воювати. Я вивчав історію двох чеченських воїн, все було так само. Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв в 1,2-1,5 мільйонів осіб. Росіяни готують близько 200 тисяч нових солдатів. Я не маю сумнівів, що вони знову підуть на Київ. Кінець цитати. Коли ж Росія піде у наступ на українську столицю? За словами головнокомандувача ЗСУ, статися це може у період взимку – січень-лютий, але швидше за все навесні. Залужний каже, що Росія може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. До слова. Сьогодні про загрозу повторного наступу з боку сусідньої республіки вперше заговорили у Генеральному штабі. Нині ж росіяни, як і під час Другої світової війни, готують нові ресурси десь за Уралом. На цьому також акцентує Залужний. Він каже, що усе командування України попереджене про критичні кілька місяців попереду. Процитую також. Боєприпаси готуються не дуже хороші, але все ж таки. Це не будуть ті ресурси, які могли бути за 2 роки перемир'я. Це буде паршиво, і бойовий потенціал буде дуже і дуже низьким. Навіть якщо він набере ще 1 мільйон людей в армію, щоб кидатися трупами, як це робив Жуков, радянський начальник часів Другої світової, це все одно не принесе бажаного результату. Кінець цитати. Прокоментував головнокомандувач Збройними силами і першу спробу окупантів взяти Київ. Далі цитата. Вони хотіли взяти Київ. У воєнному плані це було правильне рішення, найпростіший спосіб досягти своєї мети. Я б зробив те саме. Я добре знаю Герасимова, не особисто, звісно, для нього не було виходу. Він зосередився на Донбасі, щоб зберегти ресурси, що залишились. На сьогоднішній день ситуація на Донбасі непроста. Але стратегічно це безвихід для російської армії. Кінець цитати. Нині ж, каже Валерій Залужний, рашисти намагаються отримати паузу, щоб накопичити ресурси. Теж цитата. Вони шукають способи припинити бойові дії та отримати паузу будь-якими способами. Обстрілюючи мирних жителів, залишаючи наших дружин та дітей замерзати на смерть. Їм це потрібно для однієї простої мети. Їм потрібен час, щоб зібрати ресурси та створити новий потенціал, щоб вони могли продовжувати досягати своїх цілей. Кінець цитати. Які ж нині завдання стоять перед Збройними силами? Валерій Залужний дав відповідь і на це питання. За його словами, найголовніше – не втратити позицій і розуміти, до чого готується Кремль. Я зацитую. Наше завдання зараз – утриматись. Наше завдання – дуже чітко відстежувати за допомогою наших партнерів, що там відбувається, де вони готуються. Це наше стратегічне завдання. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до цієї війни, яка може статися у лютому, щоб мати можливість вести війну свіжими силами та резервами. Наші війська зараз усі зав'язані в боях. Вони стікають кров'ю. Вони стікають кров'ю і тримаються виключно завдяки мужності, героїзму та вмінню їхніх командирів тримати ситуацію під контролем. Кінець цитати. Про те, що русня піде у наступ на Київ взимку, говорить і міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, 150 тисяч мобілізованих Росія ретельно готує до атаки і буде продовжувати. Міністр наголошує, що основною тактикою окупантів є м'ясорубка, коли вони кидають у бій якнайбільше людей, сподіваючись, що вони зруйнують меншу українську армію. Резніков каже таке. Друга частина мобілізованих – приблизно 150 тисяч осіб – приступила до навчальних курсів у різних таборах. Вони готуються щонайменше 3 місяці. Отже, наступну хвилю спробують розпочати швидше за все у лютому, як і минулого року. Це їх план. Кінець цитати. Наша редакція щиро хоче повідомляти вам лише хороші новини. Але ви маєте знати і розуміти, до чого готуватись. Я нагадаю, ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Підпишіться і підтримуйте нас вподобайкою.